На конкурс перевезення пасажирів на автомобільних маршрутах було винесено 13 об'єктів. Більше ніж наполовину не подалося жодного перевізника, каже заступник міського голови Хмельницької міської ради Андрій Бондаренко. З 13 об'єктів конкурсу подалося претендентів лише на 6 об'єктів, тобто менше половини. От насправді ми такої ситуації ніколи в Хмельницькому не спостерігали. Ми пам'ятаємо минулі конкурси, коли на об'єкт подавалося по 3 перевізника. Сьогодні навіть більше ніж на половину об'єктів конкурсу не подалося жодного перевізника. Оце говорить про кризову ситуацію на ринку, на ринки перевезень. Говорить про те, що міські перевезення як бізнес сьогодні не цікавий перевізникам. Є дві причини. Перша причина – це безконтрольне зростання тарифів на пальне і на запчастини, і інших складових тарифів. Друге питання – це є відтік робочої сили за кордон, зокрема в Польщу. За словами Андрія Бондаренка, 6 об'єктів конкурсу з двома перевізниками заключать договір на 5 років, а зрештою на рік. Згідно проведеного конкурсу, як ви бачите, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» отримало перевагу на перевезенні пасажирів по маршруту номер 2 і по маршруту номер 52. Ми отримали дозвіл на перевезення на один рік, тому що ми не маємо на сьогоднішній день на підприємстві транспортні засоби низькопідлогові, які дають можливість перевозити пасажирів з обмеженими можливостями. Умови конкурсу у порівнянні з минулим роком не змінились. Для вирішення ситуації з недостачею перевізників шукатимуть перевізників на тимчасові умови договору на 3 місяці, додає заступник міського голови Хмельницької міськради Андрій Бондаренко. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.